Бязь, кава та куриця – ось дві цих оригінальних ляльок під назвою «Тільди». Нині Черкаси охопила справжня тільдоманія. І ось чому. По-перше, вони ароматно дуже пахнуть. Бодрят с утра, поскольку это кофе. Вот. Ну и, во-вторых, вообще игрушка, сделанная руками, ну, она уже несет в себе какое-то тепло, доброту. Теплом та сонячною енергією просякнуті й ось ці вироби. Їх творець – 11-річний хлопчина. Владислав – справжній майстер модульного оригамі. Воно ось так береться, ось трикутник надівається один на один і складається. І утворюється фігура. Дуже мені подобається, що він, як зробить виріб, він сам радіє. Він каже: «Владі, кажу, хватить, успокійся, віддихни трошки, а мене це успокоює, йому подобається це сильно робити. А дарити, то тим більше подобається». А ось ця майстриня творить стильні колекції з овечої шерсті. Технологію мокрого валяння масажистка Олена опанувала усього за рік. Жінка вірить, її одяг не лише здатен прикрасити людину, а й вилікувати від недуги. А шерсть имеет еще свойство лечебным, свойством обладает. То есть это нормализация кровообращения, это ваше хорошее настроение, это ваш хороший сон. Не зря бабушки, дедушки, когда если что-то болит, обматывали шерстью натуральной. Загалом виставка «Ярмарок виробів ручної роботи «Хендмед» в Черкасах» об'єднала близько 30 майстрів унікальних технік. Вони презентували для черкащан різноманітні прикраси, сувеніри, одяг, іграшки, листівки та багато іншого. Гостям виставка припала до душі. Ось ці кукли Тільди дуже подобались, дуже на високому рівні зроблені. Також валяння з войлока, як завжди, скажімо так, я часто посещаю ці виставки і... То есть есть на что посмотреть. Мне больше всего нравится творческая атмосфера на подобных мероприятиях. Вот. Очень приятно, мило, очень веселые, дружелюбные люди. Світлана Пічугіна, Віка, новини.